Не дбаю за своє життя, але спаси життя моїм дітям. Може в особі своєї не тільки родини, але насамперед свого народу. Мої діти як народ. Очевидно, що є категорія людей, які не можуть курку зарізати, а є категорія людей, які мордували людей. Я би не хотів акцентувати про народи. Це є, кажуть, що сім'ї не без, знаєте, як нас говорять. Є люди в кожному народі пристосуванці. Навіть сьогоднішньому в татарському народі, в Криму, які є запроданці, свій народ зрадили. Є різні люди. Ми не вправі судити народ цілий. Так само, як і в нас були різні ситуації і різні люди. Але митрополит Андрей Шептицький, отець Уміліан Коуч, та я думаю, що тут ті люди, які стоять, що спасали родини єврейського народу, які ми разом росли, бавилися, виростали, вони також були небайдужі, ховали. Я не вважаю за якусь велику там почесть те, що мій дідо двох євреїв переховував, і вони виїхали в Канаду. Я навіть не знаю, поняття не маю, знаю, що дідо казав, вони так десь при розмові, вони заміж не вийшли. Причому тут заміж, не заміж, але знаю про дуже коротенько. І також переховували. Я не знаю, чи це є доцільність, чи там, каже, чим-то хвалитися. То обов'язок кожної людини спасти іншому життя. У нас привикли, що це має десь церква, священник. Це кожен має це робити. В сьогоднішній час ізраїльський нарід дав можливості нашим людям заробити собі гроші на утримання своїх родин. В Ізраїлі працює вже купа наших людей. І ми, очевидно, що маємо якусь взаємну повагу і любов один до одного. Бо навіть коли чоловік одружується своєю жінкою, якщо немає там любові і поваги, там немає сім'ї. Якщо немає звичайних стосунків, нормальних, людських, ми вже не кажемо про якісь там національні, чисто людські. Митрополит Андрій Шептицький написав твір, який називається «Наша хата». У цій нашій хаті жили, так як говорив голова міста, як всі інші, що жили люди інших народів, які дали прихисток і українці, як ті, що цю державу виборювали, і євреї, які жили, мали тут свої вже родини. І це був такий бізнесовий аспект тут навіть в Золочеві. І поляки, і інші народи, вірмени. Ми тепер говорили про циганів. Я думаю, і в тому часі вони також були не меншими общинами. Тому в нас сьогодні єднає спільна молитва. Ми кажемо, що це за мучеників. Правда, тут поховані, ми говоримо, тут є поховання єврейські. Але я не впевнений, що між тими кістками перепліталися кістки українців, євреїв, поляків, що тут ніхто не відсортовував. Ми ще в неділю мали недоспівана пісня, коли дівчинка якась років 14-13 років, яка прекрасно співала, її не могли впізнати в 41-му році в один місяць часу. Прийшла людину, чи залишала людину ненависницька система, більшовицько-комуністична, особі Сталіна-провідника, а прийшла не менш люб'язна, яка знищила єврейський нарід, нацистська Німеччина на цей час, гітлерівська. Одні вбивали українців, поляків. Буквально терміном до місяця часу кров була настільки, що не можна було перейти. Це все було брусами виложено, тому що не годин було зайти. Прийшла інша система, негуманніша, яка також положила, покосила тут людей. І наш обов'язок, і я дуже вдячний є за запрошення організаторам, і що можемо помолитися за тих, які відійшли у вічність. Вони жили тут разом. І сподіваємося, що будуть там всі разом, бо тому що вони в мученицькій смерті загинули. Благословен Бог на завжди мені по серцях і на віки вічні. Амінь. Духами праведних помер.
відпочивають, упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловік любить. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, і зустрічив закованим, дай душі рабів твоїх упокой, і нині по серцях. Чиста й непорочна я діво, що болесі мене породила, вони, що спаслися душі ті. Помилуй нас, Боже, з великої милості твоєї, молимось тобі, вислухай та милує. Проститися їм всякому про рішення у вольному і невольному. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, смерті тут представлені, і поминанням творимо, що представилися від нас, і душі прикажуть нас у ліжі оселя, правильне оселить на лоні, в рамах, в покої, до праведних